У Свято-Успенському храмі, що у селищі Китайгород, у День Святого Миколая – урочиста служба. Храмовий комплекс, збудований у середині 18 століття коштом козацької старшини, кілька століть поспіль – місце духовної сили та натхнення для багатьох мешканців Дніпропетровщини. У День Святого Миколая тут зібралося чимало дітлахів, кожен очікував дива та подарунків. Він приносить подарки і конфети, банани, ананас. Я представляю, що він такий. Ну, з бородою, ну, добре. Та батюшка ми подаємо. Любочка та уся її родина День Святого Миколая відзначила у старовинному храмовому комплексі. Спочатку відстояли службу у Свято-Успенському храмі, а потім разом з усіма прихожанами вирушили хресною ходою до Миколаївського. Ми вже привикли, тому що ми ходимо в церковь регулярно, а це такий праздник. Поэтому не могли, конечно же, мы его пропустить. Сегодняшний день, день памяти святителя Миколая, Мирликийского чудотворца, мы все зібрались, и люди не только из Китайгорода, а из ближних сіл, для того, чтобы разделить нашу духовну радость. Три старовинні храми будувалися козаками на совість. Зараз вони є пам'ятками архітектури національного значення. Щоб підтримувати культурні споруди у належному стані, треба кошти. Тому від фінансової допомоги, каже настоятель, не відмовляються. У День Святого Миколая представник наглядової ради благодійного фонду «Майбутнє» та депутат облради Нікіта Касьянов відвідав храмовий комплекс. Приїхав не з порожніми руками. Хочу використовуватися моментом, поздравити вас з цим прекрасним днем. С Днем Святого Николая. Самое главное, пожелаю вам крепкого здоровья. Сейчас самое важное. Мира и семейного благополучия. Деткам у нас конфетки. Никита Сергеевич, мы очень благодарим вас за вашу лету. Пусть также святитель Николай и всемилостив Господь, видя ваші жертви, восполнити їх старицей. Маленькі відвідувачі отримали у День Святого Миколая ласощі, а в дорослі – духовну радість. Це той праздник, коли кожен взрослий може показаться волшебником, сделать приятное ребенку. Поэтому для меня это не больше, не меньше, это привилегия. Приехать сюда, увидеть счастливых, смеющихся детишек, ну и также помочь храму, потому что Бог он с нами, Бог он во всем. Надо помогать. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».